Шлях героя. По-дитячому, проте й справжніми хоробрими серцями. Місцеві скаути з організації «СКІФ», діти переселенців і бійців АТО разом із самими воїнами пройшли квест, який присвятили Дню захисника України. Емоції та враження учасників від цієї гри бачила Анастасія Фесюра. Це Даша. Її тато захищав Донецький аеропорт. Можливо, саме тому, що вона знає про війну трохи більше за інших дітей, ця маленька патріотка вирішила продекламувати гімн України. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо браття козацького роду. Мама Даші вдячна за запрошення на квест. Каже, незважаючи на те, що в тата приїхати, на жаль, не вийшло, цей день разом із донькою вони обов'язково проведуть весело. Ми перший раз сьогодні, тому ми би хотіли побачити, і якщо дозволять, то спробувати, як би, поучаствувати, да. Переправиться через реку, да? Воздушним способом. Звісно, дуже приємно, що проводяться для діток такі мероприятия. Много полезного. Скаутський центр обучення йде, виїзди на природу. Квест «Шлях героя», присвячений Дню захисника України, об'єднав близько 70 людей у парку імені Шевченка. Діти переселенців, юні скаути та бійці із зони АТО, які зараз проходять реабілітацію у Дніпропетровську, разом проходили 5 станцій. Орієнтувалися на місцевості, розшифровували листи, визначали паролі і переправлялися через Дніпро на Монастирський острів. Скауты организации «СКИФ» таким образом выражают благодарность за защиту нашей Родины всем участникам АТО. И вот это мероприятие направлено на национально-патриотическое развитие детей, молодежи и на реабилитацию участников АТО. Для тих, хто був на передовій і пройшов Іловайський котел, таке дозвілля з дітьми в новинку. Тому перед змаганнями вони також трохи нервували, як і малеча, яка їх оточувала. Я ще ні разу не вчався із дітьми маленькими. Хотів би поучаствувати і спробувати. Діти раді, що бачу учасників АТО, що ми разом участвуємо в квесті. Це хорошо сильно. І суперприз – солодкий стіл та подарунки переможцям. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.